Мільйон злотих, або ж як польський уряд планує заохочувати людей, які проживають на території Польщі, тобто поляків і інших резидентів, які проживають на території Польщі, зробити щеплення в Польщі. Тому якщо вам цікава ця інформація, тоді далі дивимось у відео і не забуваємо підписуватись на канал. Вчора, друзі, відбулася прес-конференція Міхала Дворчика, людини, яка відповідає за щеплення в Польщі. І він нам наголосив, що вже в Польщі близько 18 мільйонів громадян зробили щеплення. І також наголосив, що 30% від загального населення Польщі ще й досі не зробили щеплення. Тому польський уряд готує такий підкуп для громадян, які проживають на території Польщі, зробити лотерею. Я думаю, розумієте ви, за чиї гроші буде це лотерея організована. Ну і таким чином ця лотерея вже буде діяти, вже починаючи від 1 липня 2021 року. Участь в цій лотереї зможуть взяти як ті люди, які взяли щеплення, прийняли щеплення ще до 1 липня, ну і так само ті, що й приймуть щеплення після 1 липня. Які будуть умови щодо розіграшу? Друзі, він повідомив, що ці умови будуть опубліковані в найближчі 2 тижні. Але я вам зараз скажу, які можуть бути призи на цій лотереї. І так, кожен 2000-й учасник зможе отримати 500 злотих гарантовано. Також, друзі, щотижня буде проводитися розіграш, в якому можна буде виграти 50 тисяч злотих і переможців буде аж 2. Також щотижня будуть розігруватися самокати електричні і також ваучери по ранкові. Кожного місяця буде розігруватися сума в 100 тисяч злотих і переможців також може бути 2. Також будуть розігруватися гібридові автомобілі. І в фіналі громадяни зможуть виграти по 1 мільйон злотих і таких переможців теж повинно бути 2. Ну і звичайно ж також будуть розігруватися знову ж таки гібридові автомобілі. Як вам, друзі, такий план? Ще раз вам підкреслюю, що це не за державні гроші вони будуть робити цю лотерею, а за тих людей, які проживають на території Польщі. Чесно кажучи, мені ще цікаво, як будуть самі корінні поляки на це реагувати. А ви можете, друзі, залишити свою думку відносно всього цього. І цікаво вашу думку, чи буде в нас щось подібне в Україні. Мені цікаво, звідки вони будуть гроші брати. Напевно, податки підвищать декілька разів. Також, друзі, ще раз наголошую, не забувайте підписуватись на канал. І якщо вам була інформація корисною, то підтримайте її лайком, за що я буду дуже вдячний.